Вітаю вас, любі друзі, в гостях в себе на каналі. Всім, хто підписався на мій канал, я дякую. Хто ще цього не зробив, обов'язково підписуйтесь. Не забувайте ставити свої вподобайки та писати коментарі. Питаєте мене, звідки я є, з Яремча чи з Чернівців? Родом я є з Яремча. Проживаю я в Чернівцях. Коли почалася війна, то всі мої курочки переїхали автоматично до Яремча. Ось такі-то чудеса. Тому це місце є мені також рідне, і зараз уже за ними доглядає моя мама, за моїми курочками. Інкубація відбувається у Чернівцях. Ось, думаю, тепер все всім стало зрозуміло і уже не так загадково. Ось це місце, де проживають бентамочки. Тут ось, бачите, є у нас, мама тримає таких красивих корівок. Ось, все сіно вигрібається так наниз. Отут проживали квочка з курчатами. А ще тут є ось таке маля. Привіт! Привіт! Ось малята благополучно з Чернівців у таких яслях приїхали у Яремче і будуть вже надалі проживати тут. Ось, а тут ми зараз з вами підемо до Барбезьє. Ну і вже разом з Барбезьє проживають і Фаверолі. Не хотів півень працювати нормально. Такі-то діла. От він. О, ось така чудова тут красота. Ну це ще не все, екскурсія продовжується. Ось тут з корівками будуть проживати карликові курочки. Для них вже підготувалося місце. Червона карликові курочки, що я говорю. Тут з корівками проживатимуть курчата, які приїхали з Чернівців разом з карликовими курочками. Дуже гарні такі взагалі. Маленькі блошки. Ой, це які класні. А, ну, одне з перших вивелося. Ну, давай. Знімай землю. Я була тут. І все, так і буде. Загалом дорогу пережили добре. І ось усю випійку продовжуємо їм давати. Зараз поставимо їм корм, водичку, нехай адаптовуються, обживають нові території. Є одне курча, яке так дуже напасно кричить. Але нічого. Так що тут вже будуть вони продовжувати своє зростання. Ось покажу вам, де проживають в загальному курочки. Ось там такий сарай. Ми тільки що з вами в ньому були. І зараз будемо йти на інше подвір'я, бо інша частина курей проживає зовсім в іншій стороні. Ну ось так. Час від часу. Я сюди приїжджаю не дуже рідко, а от мама ходить, порається з цим усім сама. Ну, тим не менше, ось така гірська краса. Тут у нас, от зараз пройдете разом зі мною, подивитися ось цими дорогами, не асфальтованими зовсім. Бачите, така дорога. Ось такі тут справи.
Яремчі більшість не тримають городів або полів, так як при містах. Тут тримають худобу. Корів, дехто тримає коней, дуже мало. Ну і корів вже теж менше тримають, ніж те, що тримали раніше. Ось. Ну, тим не менше. Всюди ось такі поля можна бачити. Поле, поле, поле. Бачите? Городи ніхто не засаджує. Тому що тут дуже кам'янистий ґрунт. Так, як ви бачите, дорога. Точно так само, як копнути. І буде трава. Тому дуже важко щось прокопати. І щоб з того було якісь урожаї. Звичайно, помаленьку трошки сажають. Картопельку, допустим, там, цибульку, морковку. Щось таке маломальське, як то кажуть. Ось. І такі-то справи. Повітря тут далеко не таке, як у місті. Взагалі. Якщо чесно, мені навіть не вистачає дихання, тому що я звикла більше як до загазованості от, в місцевості. Тому Яремче для мене завжди у важкому диханні. Ну ось, ми вже майже прийшли. Бачите? І тут вже проживають наші фаворити. Курчатка, які вивелись у мене саме з цих курочок. Ось. Отак. Зараз їх покличу всіх сюди. Ось так на сонечко виглядають курочки. Не дуже розкішні. Так само і курчата. Більша переважна кількість з борідками. Там десь хтось без бороди. А так переважно. О. Там півник чогось вилетів. Треба йти його загнати. Так. Сьогодні готується також яйця на відправку. О. Ось і все. Ось це курочка Фавероль. Це Брама біле золото. Це вже спільна Фавероль і Брама біле золото. Так. Оп-оп-оп, де ви то понесли? О. Так, отут у нас курочка теж. Бачите, віандуат із амерауканом, скоріш за все, бо має такий голубоватий відтінок. Ось, тут фавероль з віандуатом. Тобто тут у мене в стаді не тільки чисті-чисті курочки, але й є вже помість від попереднього стада. Ось так, отам маран. Маран – це чиста курочка. Чистопородна. Барама біле золото, чистопородна. Півник – це вже помість. До речі, хтось казав, що не бачив борідків півника. Вона є. Бачите, така, як у фавероля. Ось. Далі, фавероль. Чистопородна. Маранчик, ще один чистопородний. О, ну, тим там все равно. Собі побігли. Все під контролем. Нікого не опустить. Ось так.
Загалом курочки дуже розкішні. Не настільки вони вже шикарні, а курча, щоб ви собі розуміли, курчата настільки теж вилізли такі гарненькі і великі. Ой. Дуже ручні, підходять прям. Хлібчик хлібчиком. Я їх приманюю лише для того, щоб зняти кіно. Дивіться, як гарно виблискує на пір'ячко на спинці півника. На сонечко. Вон, тут ми бачимо перед собою віандота з фаверолькою. Раніше погуляли разом. Такі чорні з білим. Не знаю, чи орієнтуєтеся ви у розмірах. Ну, от моя рука. Так? Ні, розмір курочки. Курочки дуже великі. Дуже. Ось. А так облаштований їхній сарайчик. Ось там вони несуться в гніздах. Ну і окремо проживають в мене ще такі красені півники. Ось такі красені. Вони гуляють по черзі з курочками. Якщо їх випустити всіх у стадо, взагалі толку не буде ніякого. Тому що, що вони починають битися між собою, а що кури їх не сприймають. Вони набагато молодші за кур. Тому, хто хотів, щоб я їх випустила в стадо, толку з того не буде зовсім. Тому ні, випускати я їх нікуди не буду. Теж дуже гарно виблискує пір'ячко брами біле-золото. Ну все, пішла нестися, напевно. Ось маранчик. А це їхній півник. От саме від такого півника і виходять красиві курчата. Дивіться, яке гарне курочка віандуат. Тікла. І ось така чудова красота. Ось так облаштували місце для курчат. Дуже велика тут є площадь, їм буде де тут розвернутися. Постелили теплу плівочку і включили над ними червону лампочку. Вони знаходяться в стайні, я вже казала, де дві корови, телятко, тому тут дуже тепло. І комфортно. Як бачите, курчата адаптувалися. Їм тут спокійно. Так що, нехай ростуть здоровенькі. Будемо ще час від часу їх також бачити. Дуже сподіваюся, що всі крапки розклала над «і». Звичайно, забрала оцю загадковість. Можливо, вже комусь стане і вже не цікаво. Но тим не менше. Ось такі наші справи. Всім бажаю вдалих інкубацій. Нехай здійсняться всі ваші задуми, мрії, сподівання. Нехай ростуть ваші улюбленці здоровенькими. А ми з вами обов'язково побачимося ще надалі. За це дякуємо всім Збройним силам України, що допомагають нам творити наші справи. Взагалі, що ми можемо жити. Всім їм безмежна подяка. До нових зустрічей!